У справі запорізьких паламарів поставили крапку. Обвинувачення отримали 14 і 15 років ув'язнення. Колишні служителі Покровського храму у Запоріжжі Євген Федорченко, Антон Харитонов та його брат Сергій Дьомін за ґратами з літа 2010-го, коли у церкві стався вибух. 9 осіб тоді отримали поранення і загинула літня черниця. Затримані визнали, що вибух – їхня справа, однак потім заявили, зізналися, бо їх мордували у міліції. Адвокати наголошували, що хлопці не мають жодного уявлення, як зробити вибуховий пристрій. І це видно на відеозаписах слідчих. Попри потужну громадську кампанію на захист затриманих, суд постановив заарештувати родича паламарів на 14 років, а їх на 15. Статті обвинувачення – умисне вбивство, замах на вбивство та умисне пошкодження майна. Також задовольнили цивільний позов про відшкодування збитків церкві у розмірі понад 300 тисяч гривень. Суд доводив, що бомбу підклав Антон Харитонов, якого начебто у храмі впіймали на крадіжці. По совокупності преступлений путем поглощения менее строгого наказания более строгим окончательно назначить Харитонова Антона Викторовича наказание в виде 15 лет лишения свободы. Срок отбытия наказания Харитонова исчисляется с 30 июля 2010 года. То, что мы будем обжаловать, это однозначно, потому что у нас нет сомнения в том, что они не совершали взрыв. Дело в том, что нам, адвокатам, тоже надо для себя внутренне хотя бы знать, совершал человек или не совершал.